На артскладах у Калинівці пожежу локалізували. Час від часу на території військової частини лунають поодинокі вибухи. Там залучили повітряну розвідку. Піротехніки розміновують 5-кілометрову зону довкола військової частини. Евакуйовані мешканці вже помалу повертаються додому. У Калинівці працює наш кореспондент Станіслав Кухарчук. Від нього дізнаємось останні новини. Стасе, вітаю. Яка ситуація зараз? Що можеш розказати? Вітаю, Оль. Вибухи на складах і дійсно досі продовжуються, хоча їхня інтенсивність порівняно із тим, що відбувалося вночі, значно зменшилася. Відомо також, що відкритих осередків вогню на полігоні вже немає, але триває тління. Рятувальники зараз намагаються локалізувати пожежу з повітря. Ми бачили, як спеціальні пожежні літаки заливали територію складів водою. Разом з тим, хочу сказати, що у 5-кілометрову зону ураження вже потроху почали повертатися місцеві жителі, хоча офіційного дозволу на це ще ніхто не давав. І ось прошу подивитися емоції, перші враження людей від побаченого. Вирвало квартиру, тут вибило, всередині всі подивилися. Вікна вибиті, все там, хліб розібрало, кришу тут. Оп, дивись, потолок. Телевізор висить. Оль, хотілося б сказати, що у зоні можливого ураження і досі залишаються як мінімум 3 населені пункти. Це місто Калинівка, села Павлівка та Сальник. Тільки у Павлівці візуально від вибухів постраждав що не кожен другий будинок. Місцеві жителі в паніці тікали звідти, забуваючи навіть зачинити оселі. Через це правоохоронці час від часу звітують про виявлення випадків мародерства. І ось весь транспорт, який заїжджає або виїжджає з евакуйованих населених пунктів, поліцейські ретельно перевіряють. Ночі патрулювали безпосередньо дане селище, щоб не було мародерства. Також були тут місцевість, групи збирали людей, також тримали з ними контакт, вони нам допомагали, якби співпрацювали. Але ось хочеться сказати, що основною проблемою для тих людей, які вже повернулися, є вибиті шибки та понівочені покрівлі. В евакуйованих населених пунктах досі немає світла, газу та зв'язку. Температура на вулиці ось зараз в день ледве сягає 10-13 градусів. Ось будівельні матеріали в зону ураження. І досі ніхто не підвозить. Ми оцінюємо зараз вчора і сьогодні 3 будинки. Це то, що дійсно вони зруйновані, багато пошкоджено вікон. По попередніх даних дуже великих збитків немає. Вже сьогодні буде завезено шифер, інші будівельні матеріали. Я думаю, що ми виділено кошти з державного бюджету. Хочеться сказати, що рятувальники вже поступово почали розміновувати 5-кілометрову зону ураження. Боєприпасів, які розлетілися по приватним подвір'ям, годі рахувати. Тож явно роботи у саперів вистачить ще надовго. Олю. Стасе, дякую тобі за роботу. Це був Станіслав Кухарчук з останніми новинами з Калинівки.